Росіяни жорстко вдарили по конотопу на Сумщині. Ворог запустив по місту 10 шахедів, головно по цивільних будинках. 14 поранених, одна людина в тяжкому стані. Під ударом були лікарня, школа, багатоквартирні будинки. У місті увесь день розбирають завали. Немає електро- та водопостачання і частково зв'язку. Конотоп живе в постійній загрозі обстрілів. Учора повітряна тривога там тривала аж 16 годин. Сьогодні ще більше. Розповідає кореспондентка ТСН Валентина Доброта. Вона працює на місці і готова поділитися подробицями. Звук генераторів і розбитого скла – це те, чим живе сьогодні конотоп. Містяни розбирають віконні конструкції та рештки скла. Все розбите та обгоріли через вікна, викидають на землю. Найбільш постраждали 4 будинки, що розташовані недалеко один від одного у середмісті конотопа. Тут не просто повильтали вікна. Кілька квартир вигоріло вщент і зруйновані стіни. Олексію просто пощастило, коли скло з вікна летіло у його квартиру. Чоловіка не було вдома, інакше б присипало осколками. Тобто, в принципі, вам пощастило? Ну, що мене не було вдома, так. Да. Це, знаєте, оберігає мене на Господь Бог. Бо я ж бачу, що ліжко все завалено склом. А в мене ще з глазами проблеми. Могли б його ці полопати. Моя сітківка, те. Могло б взагалі, мов би, у больниці вже лежати. У місті 14 потерпілих. Троє госпіталізовано. Один з них у комі. У нього обгоріло 45% тіла. Всі решта зверталися за допомогою до медиків з посіченими ранами. Два корпуси лікарні теж залишились без вікон. Поліклініка сьогодні пацієнтів не приймала. Всі розгрібають завали. У нас вибито 270 вікон. Це по двом корпусам. Основне, це наша поліклініка і терапевтичний корпус. Зараз ми рахуємо всі наші збитки і будемо, я думаю, що задіяти благодійників, щоб вони нам змогли допомогти в відновленні. Конотоп минулої ночі пережив кілька хвиль шахедних ударів. Спочатку били по енергетичних об'єктах, а потім у житлові квартали. Розбито також 6 закладів освіти. Навчання у місті і до цього було онлайн, а сьогодні діти не вчилися взагалі. Урядники кажуть, росіяни по цивільних б'ють навмисне, щоб залякати місцеве населення. Явно це терористична атака, тому що цілилися вони, очевидно, в школу. І, ну, слава Богу, от такими жертвами обійшлися. Тобто учні у вас у місті не вчаться? Очевидно, що це внаслідок того, що вони хочуть створити тут, знаєте, таку мертву зону прифронтову. І вони зараз дуже сильно обстрілюють Суми і взялися за друге місто в Сумській області – це Конотоп. Це найбільша атака терористична з боку кацапів, яка була з часів повномасштабного вторгнення. Люди отримують плівку та фанеру, щоб на перший час забити вікна. А розбиті квартири вже обходять члени комісії міськради. Вони оцінюють збитки кожного постраждалого. Тим часом місто без світла та води. Відповідно, не ходять і трамваї. Але трамвайна лінія теж пошкоджена. У місті кажуть, що грошей на відновлення всього пошкодженого немає. І сподіваються лише на міжнародних партнерів. Валентина Доброта, Михайло Путята, ТСН 1+1. Близько п'ятої росіяни атакували Харків з авіації. Пошкоджено приватний будинок, попередньо минулося без поранених. А на Донеччині окупанти обстріляли машини гуманітарної місії Міжнародного комітету Червоного Хреста. Троє штатних працівників місії, громадяни України, загинули і ще двоє постраждали. Вони були у вантажівці, що перевозила допомогу. У Красноярському на Донеччині ворожий снаряд поцілив у будинок. 81-річна жінка загинула, четверо її родичів дістали контузії. Під ударом опинилась і Костянтинівка, поранено дві людини. Від ранку в Боровій на Харківщині було уже кілька влучань. З-під завалів зруйнованої хати дістали тіло жінки. І ще один чоловік загинув посеред вулиці. Зазнали травм також четверо місцевих і троє рятувальників, які приїхали на місце влучань. Натомість удалося врятувати жінку, що опинилася під руїнами через обстріл на світанку. 9 поранених на Херсонщині. У Комишанах постраждали троє людей. Росіяни влучили в їхній будинок. У Новодмитрівці з дрона скинули вибухівку на місцеву. У Станіславі поранено трьох жінок. Дістали травми і жителька Херсона та чоловік у Томиній Балці.